Стартував 13-й всеукраїнський фестиваль «Майстерня. Адреса дитинства. Гра». Він проводиться під гаслом «Будуємо мости поколінь». Акцентом цього сезону стане, зокрема, традиційний конкурс освітніх програм на основі ігрових технологій. Заплановані панельні дискусії, конференції, творчі зустрічі та майстер-класи. Фестивалем передбачені 6 номінацій, які дозволяють учасникам із Запоріжжя та інших областей України дистанційно презентувати своє улюблене місто в різних жанрах і форматах. Гра має 4 складові – непередбачуваність, творчість, безкорисливість та свобода. Гра – це так настільки чарівний інструмент, що він може перетворити взагалі місто на фантастичний простір, де кожен може відчути себе щасливим. І за допомогою гри саме він може використати ті ключі, які дає йому сама природа. Бо людині притаманно грати. Гра, в нашому розумінні, це чесна гра. Тільки разом можна створити якісний продукт. Тільки разом можна зробити місто кращим. І тому ми впевнені, маємо таку надію, що креативні ідеї нашого фестивалю сприятимуть позитивному іміджу не тільки нашого закладу освіти, а і міста Запоріжжя в цілому. В нинішньому році фестиваль вперше відбувається за підтримки Запорізької міської ради. Розпочався фестиваль з прес-сніданку за темою «П'ять поколінь». Проєкт покликаний об'єднати різні покоління щодо бачення сьогодення та майбутнього рідного міста. Фестиваль «Адреса дитинства. Гра» актуалізує тему солідарності містян навколо відновлення та трансформації свого міста. Місто повинно бути сучасним. Місто повинно бути комфортним для всіх категорій населення. Обов'язково це потрібно розуміти. І місто повинно бути європейським. Ну, а наша мета – зробити його кращим не тільки в Україні, а кращим в Європі. Тому що в місті Запоріжжя все для цього є. У нас є дуже велика промислова площадка, у нас є і культурні установи, у нас є і міжнародні відношення. Але без молоді, без сучасного погляду ми не зможемо реалізувати цього. Тому що молодь – це креатив. Без креативу на сьогоднішній день місто розвиватися не буде.